Такий вигляд має цех київського підприємства із виробництва термопанелей. Тут фасадну плитку приклеюють до шматків пінопласту. Зараз я вкладаю плитку, матрики, носимо клей. Далі ми розмастюємо. Дмитро Раленко переїхав до Тернополя з Кіровоградської області та влаштувався на це підприємство. Обстріли, да, чув, там, гукав. Ну, це далеко від мене було, але все одно чути, страшно, це страшне діло. Робота хороша, мені подобається все. Все подобається, умови, все добре. Підприємець Максим Демченко каже, відновили роботу місяць тому. Спочатку війни перше питання було уберегти, забезпечити безпечним місцем переміщення родини, а після того вже зібралися з колегами по Зуму, да, удалено, і почали спілкуватися, розуміти, що ну, або ми просто сидимо і чекаємо, чим все закінчиться, або треба щось робити, працювати, адже є определені у нас умови перед нашими замовниками, треба їх виконувати. Плюс є обладнання, плюс є вже готова продукція, яку треба зберігати, тому що у нас територіально було виробництво в Рогівському районі. Там вже близько 2-3 кілометрів вже були велись активні військові бойові дії. Навіть коли ми переїжджали, ну, ми не розуміли день-два, чи ми встигнемо, чи не встигнемо. Тернопіль підприємець обрав, бо місто розташоване близько до кордону і неподалік є постачальники сировини. Зараз, розповідає Максим Демченко, працюють приблизно на третину потужностей. Індивідуальних замовлень мало, тож виконують закордонні проєкти, які в них були до 24 лютого, та шукають клієнтів у Тернополі. З часом, розповідає підприємець, шукатимуть можливості збільшувати виробництво. Комусь треба батьківщину захищати, комусь треба забезпечувати людей роботою. І я, скажімо так, вибрав цю функцію, те, що в принципі все життя роблю, те, що, ну, як я вважаю, роблю, в мене виходить це найкраще. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.